Учитель тихий, але переконливий. Так сьогодні згадують Миколу Марковича Мосійчука. Професор, якого вважають родоначальником Дніпровської школи нейрохірургії, пішов з життя 12 липня у віці 88 років. Прощання влаштували в обласній лікарні імені Мечникова. Сюди прийшли та приїхали вдячні учні та послідовники з різних міст України. Кажуть, внесок цієї людини у розвиток вітчизняної медицини будуть цінувати іще дуже довго. Микола Мосійчук – вихованець Івано-Франківського мединституту. Починав як хірург. Йому було вже за 30, коли прийняв рішення зануритись в іншу площину медицини. Мосійчука завжди цікавило лікування захворювань нервової системи хірургічним шляхом, тобто нейрохірургія. Він все-таки пішов своїм путем. Він знав, що треба вчитися, вчитися і вчитися. І Николай Маркович став преподавателем медакадемії, став кандидатом наук, доцентом, заведующим кафедрой. То есть Николай Маркович знав своє діло хорошо. Майже 50 років тому Микола Мосійчук почав працювати у Дніпропетровській медакадемії. І саме тут найбільш яскраво проявився як учений, дослідник, раціоналізатор і винахідник. За деякі запатентовані ним прилади нейрохірурги дякують Миколі Марковичу і сьогодні. Ті інструменти, які я колись 20 років тому привіз в Одесу, якими деякими з цих інструментів ми користуємося досі. І той провідник, який кажете, це геніальне рішення, тому що для того, щоб пилку провести для трепанації черепа, треба цей провідник. І він був настільки зручний, що завдяки йому не травмувалася тверда мозкова оболонка. І їм користуються досі. Авторитет Мосійчука не вимагав підвищення голосу. З цим згодні усі, хто вчився у патріарха. Тож майже пошепки він був спроможний вплинути на долю студента. Николай Маркович маленький, сухенький, однако мог убедить. Я начинал травматологом в отделении хирургии кисти, и одна встреча случайная с Николаем Марковичем заставила перевернуть мой мир. Он сказал: «Алексей, настоящая медицина в нейрохирургии, давай к нам». И хотя у меня старший брат и отец были нейрохирургами, то все-таки его ключевая фраза сыграла роль. Я много ассистировал ему на его операциях, его педантичность, его скрупулезность до занудства. Месяц тому я приехал в Дніпро и, зрозуміло, зайшов до Миколи Марковича. Коли я вже ходив, він мені сказав: «Работай». Він завжди це казав, що ми повинні робити кожного дня, завжди. І навчив нас цьому, і я думаю, що завдяки цьому в Дніпровську є така потужна нейрохірургічна школа. Поховали професора Мосійчука на Сурсько-Литовському кладовищі Дніпра. Дев'ятий канал приєднується до слів співчуття рідним і близьким Миколи Марковича. Ольга Владимирова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.